Вітаю вас, друзі! Останнім часом у нас не так вже й багато є хороших новин щодо російсько-української війни, але про одну сьогодні з вами я хочу поговорити, тому що росіянам буде значно набагато складніше використовувати керовані безпілотники для ударів по Україні. Зокрема, ті безпілотники, на які вони останнім часом ставили системи Starlink. Міністерство оборони України мало комунікацію із компанією SpaceX щодо даного питання і перші результати вже є. Росіяни почали скаржитися на обмеження, а Ілон Маск сказав сьогодні, що схоже заходи, яких ми вжили, щоб зупинити несанкціоноване використання Starlink Росією, спрацювали. Повідомте нас, якщо потрібно зробити ще щось. Почну здалека. Раніше Starlink використовували тільки Сили безпеки та оборони України, і це є дуже важливою частиною української інфраструктури зв'язку. Без Starlinkів зараз практично неможливо уявити ефективне ведення бойових дій українською армією, тому що зв'язок – це основа, але десь протягом останнього року, можливо трохи більше, росіяни також почали використовувати старлінки неподалік від лінії бойового зіткнення, тому що система працює таким чином, що Starlink має покриття на території України, не на тимчасово окупованих територіях України, хоча там є деякі нюанси. І от коли росіяни виставляли свої термінали неподалік від лінії бойового зіткнення, вони працювали. І таким чином наш ворог отримував зв'язок. Ми про це дізналися, тому що росіяни самі почали про це розповідати, але пізніше українські військові оператори безпілотників неодноразово знищували російські старлінки. У росіян наразі немає аналогічних систем, і я маю сказати, що останнім часом і значна частина їхньої бойової роботи була зав'язана також на роботу старлінків неподалік від лінії бойового зіткнення, і сьогодні російські старлінки на фронті, на жаль, поки принаймні продовжують працювати. Росіяни, до речі, встановлювали Starlink одного разу і на коня. Не питайте для чого, я не знаю відповіді, але факт. Приварили, все четко. Сейчас Starlink вытаскивается сюда и, соответственно, вставляется. Вот так вот. Такая конструкция, связь ловит. Вот такая вот трансляция на коне. Я думаю, доволі скоро у росіян багато що зміниться у цьому плані, але про все по порядку. А зараз я закликаю вас зробити надзвичайно важливий донат на Русоріз, тому що ми маємо багато незакритих запитів із найгарячіших ділянок фронту, і ваша підтримка сьогодні вкрай необхідна. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і ще там поруч є баночка на шахедоріз. Туди теж по можливості 2 гривні закиньте, тому що і керовані, і не керовані російські безпілотники треба збивати, в тому числі дронами-перехоплювачами. Тому ми закликаємо всіх продовжувати донатити на Русоріз, оскільки ваші 2 гривні стануть квитками на концерт Кобзона для незліченної кількості окупантів. Ну і не забувайте, а вже ж підписатися на мій канал, якщо досі ви з якихось незрозумілих причин цього не зробили. Отже, останні десь півроку росіяни почали все активніше використовувати проти України керовані безпілотники. Є керовані шахеди, які принаймні поки що можуть уражати цілі на глибину орієнтовно 100-150 кілометрів, можливо трошки більше. А є іще 2 типи інших безпілотників, на яких, власне, і фіксувалося встановлення терміналів Starlink. Один із таких безпілотників – це «Молнія». Як то кажуть, дрон зліплений із відомої субстанції та палиць, але тим не менш він працює. І росіяни перетворили його на багатоцільову платформу. По факту це FPV літакового типу, який у базовій модифікації може летіти на глибину орієнтовно 40-50 кілометрів і нести на собі плюс-мінус 5 кілограмів корисного навантаження. «Молнія» – це дуже масовий і дуже дешевий у виробництві безпілотник. Я думаю, що його собівартість складає менше $1000, і він цим і небезпечний, тим, що його багато і воно дешеве. «Молнію» росіяни використовують і як ретранслятор, і як ударний безпілотник, і для дистанційного мінування, і для логістичних місій. Є інформація, що там буває зв'язок і на оптоволокні, і навіть інколи «Молнія» є такою собі маткою для доставки FPV квадрокоптерного типу. Словом, нічого приємного від неї немає, і от останнім часом
почали фіксувати, що росіяни на цю молнію прикрутили Starlink, що дозволяє її використовувати, ну, не те щоб на більшій дистанції, але із значно кращим зв'язком і уражати наші об'єкти, в тому числі рухомі. Це велика неприємність. І ще один безпілотник, який останнім часом росіяни почали використовувати дуже активно для ударів у глиб території України, це Італмас або БМ-35. Це, якщо говорити спрощено, такий собі міні-шахет. Він має бойову частину або 50, або до 30 кілограмів, в залежності від типу. Радіус поки що невідомий, але є інформація, що він може летіти на 500 кілометрів. І саме безпілотники Італмас в керованому виконанні росіяни почали масово використовувати для того, щоб завдавати ударів у глиб території нашої країни. Центр Рубікон Міністерства оборони так званої Російської Федерації неодноразово публікував відео застосування Італмаса із системою зв'язку саме Starlink. Ці дрони били як по наших військових об'єктах, так і по цивільній інфраструктурі, по цивільних суднах. Це, знову ж таки, докази цих злочинів росіяни самі публікували. Те, що росіяни почали використовувати керовані безпілотники зі Старлінком для ударів у глиб нашої країни, це дуже велика небезпека. Бо одна справа, коли противник б'є дронами по координатах, по якихось стаціонарних об'єктах і не бачить от в режимі онлайн, куди летить дрон, а зовсім інша справа, коли оператор російського безпілотника бачить, куди він скеровує безпілотник. Тому що це дозволяє уражати рухомі цілі. Це дозволяє виявляти і уражати зенітно-ракетні комплекси, наші радари, нашу авіацію і багато-багато інших дуже критичних для нашої оборони об'єктів. І саме тому Міністерство оборони України, Михайло Федоров, зокрема, дуже швидко включився для вирішення цієї проблеми. Я був на одній із нарад, коли обговорювалися методи вирішення проблеми використання росіянами Starlink, і процес пішов. Була комунікація між Міністерством оборони та компанією SpaceX та Ілоном Маском, після чого почали з'являтися рішення, які одразу відчули на собі росіяни. Власне, учора росіяни почали скаржитися, що у них перестали працювати старлінки на швидкості більше ніж 90 км на годину. Це і є ті заходи із термінової екстреної протидії, які були вжиті після комунікації SpaceX та Міністерства оборони України. Варто відзначити, що ці заходи є екстреними, тимчасовими і вкрай необхідними. Без них неможливо було обійтися, тому що необхідно убезпечити наших людей, наші об'єкти інфраструктури та засоби протиповітряної оборони від російських атак безпілотників із використанням систем зв'язку Starlink. На даний момент ці заходи не стосуються нерухомих терміналів або терміналів, які рухаються із маленькою швидкістю. Я знаю, що також це може вплинути на роботу деяких українських користувачів, яким потрібно, щоб старлінки могли працювати на швидкості 90 км на годину або більше. Але маю підкреслити, це тимчасові заходи. Далі будуть впроваджені інші механізми, які, я сподіваюся, я не можу усього, звісно, казати на згал, але я сподіваюся, що дозволять, скажу так, іще більш суттєво обмежити роботу російських терміналів Starlink, будь-яких, і при цьому не буде обмежена, в принципі, робота українських терміналів для виконання найрізноманітніших завдань. Ну і окремо маю відзначити, що мені дуже імпонує швидкість реакції міністра оборони на цю проблему. Як тільки вона виникла, практично одразу міністр узявся її розв'язувати. Я бачу, що подібні принципи будуть стосуватися і інших проблем, які у нас виникають в силах безпеки та оборони України. Але про це якось згодом. Дуже важливо також розуміти, дорогі друзі, що це ще, на жаль, не означає, що у росіян не буде керованих безпілотників в принципі. Росіяни можуть використовувати деякі свої безпілотники із системою керування на LTE-зв'язку, тобто від наших мобільних операторів. Це окреме питання, яке потребує опрацювання.
Також росіяни використовують, зокрема, керовані шахеди на системах межзв'язку, і це теж дуже великий виклик, дуже велика проблема, але зараз ведеться теж активна робота для того, щоб цьому протидіяти. Наш ворог не стоїть на місці, треба віддати йому належне, він дуже швидко вдосконалюється, дуже швидко навчається, і тому наша реакція має бути і є дуже швидкою для того, щоб протидіяти новим викликам з боку агресора. Ну і декілька слів іще скажу про ситуацію на фронті. Матір одного із російських військових, який заблокований зараз знаходиться у Куп'янській центральній лікарні, написала лист до Владимира Путіна із проханням вивести його із оточення. Але Владимир Путін, звісно, її не почує, тому що він живе у своєму казковому світі. Купянск уже несколько дней находится, то есть несколько недель уже находится фактически в наших руках полностью, целиком. І з огляду на те, що росіяни узяли Куп'янську у кредит, так вони називають оголошення про взяття контролю над населеним пунктом тоді, коли російська армія насправді населений пункт не контролює. Це означає, що російські командири будуть гнати росіян у іще більші м'ясні штурми, що, в принципі, вже відбувається для того, щоб підтягнути реальність до тих заяв, які раніше озвучував Владимир Путін або Герасимов. До слова про Герасимова, він днями сказав іще, що російська армія повністю контролює місто Куп'янськ-Вузловий. Це неправда, і брехню Герасимова спростовують самі росіяни. Герасимову, начальнику Генштаба, не впервые попадать, когда он объявляет об освобождении тех или иных населенных пунктов, а они не освобождены. Но вот он сейчас надо лишний раз говорить о том, что система уже настолько пришла в опасное состояние, в опасный кризис, что Герасимов просто не получает, он просто читает доклады. То есть система лжи, обмана. У січні інтенсивність російських атак на фронті дещо знизилася, тому що є складні погодні умови, але зовсім скоро росіяни почнуть діяти іще активніше. І зараз дуже важливо завчасно поставити нашому війську нові дрони камікадзе, щоб знищувати російське м'ясо і щоб відбивати ворожі штурми. І я дякую за те, що ви постійно допомагаєте, бо завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали іще 135 нових різних FPV. Знаєте, за що ми цінуємо вашу спільноту? Та все просто. Ви не запитуєте, коли закінчиться війна. Ви дбаєте про те, аби закінчувались росіяни. Тому батальйон безпілотних систем «Ворон» з 100-ї окремої механізованої бригади дякує спільноті Стерненка за ці чудові дрони, за ці прекрасні котушки оптоволокна в кількості 35 штук та наземну станцію. Продовжуємо вбивати росіян разом. Слава українському народові! Бажаю здоров'я. 68-ма окрема єгерська бригада, підрозділ Шершні Довбуша, дякую спільноті Стерненка та пана Стерненка за надані оптоволоконні дрони. Ці дрони допоможуть нам в умовах великої кількості РЕБ залітати туди, де окупант нас не очікує. Донатьте на Русоріс, допомагайте нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо спільноті Стерненка за надані нам дрони від 1-го МБ 44-ї бригади. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! На зв'язку Рубак Фурія прикордонної бригади ГАРД. Вже вкотре ми висловлюємо слова вдячності благодійному фонду «Спільнота Стерненка» та самому пану Сергію за передачу нам чергової партії 10-дюймових FPV-дронів для роботи по наземних цілях. Невдовзі ці мультироторні хижаки допомагатимуть нам відбивати ворожі штурми, знищуючи противника, його техніку та озброєння. Тому ми закликаємо всіх продовжувати донатити на Русоріс, оскільки ваші 2 гривні стануть квитками на концерт Кобзона для незліченної кількості окупантів. Всім дякуємо, разом до перемоги та слава Україні! Героям слава, друзі! Сьогодні у нас є хороші новини, але треба буде іще багато зробити для того, щоб такі новини траплялися частіше. Дякую за вашу підтримку, дякую за вашу постійну допомогу. Не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.